спочатку кричали, сперечались, а потім постріл. Почіп псов і Лапіна були коханцями. Давно? Ще нам цього не вистачало, щоб Почіпсов став маніяком. Хіба не він допоміг тобі з гуртожитком, а тобі на нього не чхати? Я все одно посажу цю свалу заграти, бо там його місце. Вам знайомі ці дівчата? Така доля чекала на тебе у Туреччині. Документи, Почіпсов, документи! Вітаю! Мене звати Олександра Соколовська, і це історія одного злочину. Я розкажу про найгучніші справи в українській криміналістиці. І сьогодні 1993 рік. Убито прокурора столиці Марину Лапіну. Підозрюваним номер один у цій справі став той, хто мав розслідувати злочин – полковник міліції. Деякі імена та прізвища героїв змінено з етичних міркувань. Мертво. Знаєш, хто це? Це Марина Лапіна, прокурор нашого міста. Ану, негайно визиває оперативну слідчу групу, нехай вони цим займаються. У слідчі управління серед ночі несподівано зателефонували і повідомили про зухвале вбивство прокурора. Сушко Руслан Миколайович, старший слідчий з особливо важливих справ ГСУ МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Ми навіть не відразу зрозуміли, кому належала квартира, в якій знайдено труп. І лише коли прибули на місце злочину, зрозуміли усю складність ситуації. Сань, Сань, що ти накоїв? Якщо ж це так? Цього просто не може бути. Якийсь страшний сон. Іра, припини. Я не вірю, що Почепцов міг вбити Лапіну. От давай тільки без цих жіночих штук. Вірю, не вірю. У нас є труп прокурора міста. І нам потрібно працювати. Розумієш? На, заспокойся. Ваня, є що сказати? Ну, на перший погляд здається, що у Санича тут романтичне побачення було. Ну, шампанське, два фужери, фрукти. Санич вже кілька років розлучений. Він мав право зустрічатися з жінками. Я згоден. А вбивати не має права ні в кого, розумієш? Лапіної сережки відсутні. Ти ще скажеш, що це Почепцов зняв з Лапіної сережки.
Та ні, не зняв. Зірвав. Що? Ну, Лапіної мочки вух розірвані. Що нам цього не вистачало, щоб Почепсов став маніяком? Женю, припини. Я просто не можу це чути. Колеги, я думаю, нам потрібно всім тут заспокоїтись, тому що факти – це річ уперта. І тут потрібен, ну, холодний розум, а не емоції. Ваня, а що по зброї? Зброю я не знайшов. Є куля ось в кріслі була. Ну, віддам балістам на експертизу. Пальчики я теж познімав, їх достатньо. Дивіться, в квартирі однозначно щось шукали. Ір, ти ще раз ретельно все оглянь. Може, що знайдеш цікаве. А я дещо перевірю. І так полковник Почепцов став першим і єдинственним підозрюваним в ділі об убійстві прокурора міста. Кур Валерій Степанович, начальник УБОЗ України у відставці, керував слідчо-оперативною групою з розслідування цієї кримінальної справи. Ми поняли, він скрився. Но що винудило опитного, грамотного спеціаліста так поступити? Ми обслідували весь стояк під'їзду і обнаружили сквозний проход на чердак. На полу каплі жидкості бурого цвіту, похожие на кровь. Изъятый с места биоматериал мы взяли на экспертизу, но где искать самого Почепцова, мы не знали. Уранці слідча опитує сусідів. Вони спочатку кричали, сперечались, а потім постріл. Петро Макогон, 67 років, сусід Юрія Почепцова. І ви викликали міліцію? Ну так, я до ранку не зміг заснути. У котрій годині це сталося? Можете згадати? Це було майже о першій. Я тільки-тільки задрімав, і тут почалася сварка. Може, щось конкретне вам вдалося почути? Ні. Нічого. Та я ще не дочуваю трохи. Старість! Опитавши сусідів, слідча повертається на роботу. А ну віддай, він мій, я його перший знайшов. Ні, це мій, я його перший побачив. Я тобі зараз покажу, хто перший, а хто другий. А ну припиніть негайно. Це не ваша справа. Я сказала припинити негайно, я з міліції. А це що таке? Так. Це не я, відпустіть. А зараз ти підеш зі мною до міліції і розкажеш, де ви взяли зброю. Уже наступного дня інформація про вбивство прокурора міста та причетність до злочину полковника головного слідчого управління потрапила до журналістів. Поліщук Володимир Петрович, керівник Центру громадських зв'язків МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. За затримання Почепцова був призначений нечуваний у ті часи гонорар – 200 мільйонів купонокарбованців. Це приблизно 33 тисячі доларів. А жовта преса волала, що силові структури та правоохоронна система мало того, що загрузли у корупції, та ще й ведуть між собою неоголошену жорстоку війну. Лановий слухає. Капітан, уважно послухай. Справу Почепцова передай підполковнику Рудневу. Зрозумів. Щоб допитати підлітка, який знайшов пістолет, його матір викликали до відділу міліції. Розповідай, де ви взяли зброю. Яку ще зброю? Я на тебе запитую. Не раджу мовчати, бо за небажання співпрацювати з органами міліції ти будеш сидіти за ґратами, зрозумів? Максим! Ти що знов накоїв, а? Олена Яненко, 35 років, мати затриманого підлітка. Я сьогодні вилучила у вашого сина вогнепальну зброю, яку я вже віддала на експертизу. І я дуже хочу знати, де він її взяв. А ну, быстро розказуй, де ти взяв зброю, а? Я батьку все ввечері розкажу, він тобі дасть. Ми з Віткою зранку грали біля трансформаторної будки. Знайшли там пістолет. Ми його хотіли продати комусь.
Не поділили, і почали битися. Бо він сказав, що він його першим знайшов, але я його першим знайшов. Було встановлено, пістолет, який знайшли підлітки, належав полковнику Почепцову. І саме з нього було застрелено прокурора міста. Однак для підлеглих Почепцова такі, здавалося, беззаперечні докази додавали більше запитань, аніж прояснювали ситуацію. Увечері після роботи оперативник призначив побачення коханій дівчині. Але він і гадки не мав, чим усе обернеться. Жень, а куди ми йдемо? Ми йдемо на квартиру до мого знайомого. Він поїхав у відрядження, а залишив мені ключі від своєї квартири. Ну, якось незручно, ми і на чужій квартирі. Ой, ну послухай, це краще, ніж у мене в гуртожитку. Нам тут ніхто не буде заважати. Класно. Слухай, на сьогодні все відміняється. Ось візьми і їдь додому. Що сталося? Все нормально, я потім тобі все поясню. Це я. Відпусти, боляче. Ух ти, і кашу заварив, Санич. Та все набагато гірше, ніж ти собі уявляєш. Якщо будеш брехати мені, чи спробуєш використати, я тебе власноруч за грати відправлю. Зрозумів? Зрозумів, обіцяю. Ну що, ходімо. У мене дещо є для нормальної розмови. Саныч, дуже радий, що ти живий. Пішли. О конспіративній квартирі, яку ми сокращенно називаємо КК, знав дуже вузький круг сотрудників. Использовалась вона исключительно в оперативних целях. Наприклад, для зустрічі з агентурою, или же для негласного проживання свідетелей, яких ми взяли під защиту. Лапіна зателефонувала мені приблизно опівночі. Вона була якась стурбована і сказала, що хоче терміново зі мною поговорити. Ну не буду ж я з нею на вулиці розмовляти. От я і запросив її до себе. Ну так, кришталь, шампанське, шоколад. Якраз для ділової розмови. Чесно кажучи, я і сам в шоці. Але ж тільки я не розумію, до чого тут шампанське. Ти ж хотіла просто поговорити? День був дуже напруженим, а я нічого, окрім шампанського, не вживаю. Гаразд. До речі, в мене є фрукти. Зараз я принесу. Та я й випив небагато. Всього келих шампанського. Відчув, як мені одразу стало зле. Відключився. Я так думаю, вона мені щось підсипала. Але Ваня нічого підозрілого в фужерах не знайшов. У твоїй квартирі немає чужих відбитків пальців. А твою зброю знайшли біля трансформаторної будки. Кажи правду. А ти не припускаєш, що келихи могли помити, а потім знову в них налить шампанське. А зброю спеціально підкинули так, аби ви її знайшли. Хто? Лапіна? Яка пустила собі курю? Не знаю. Я коли прийшов до тями, вона вже була мертва. Що шукали в тебе в квартирі? Там було все догори дригом, ти розумієш? І
тобі зараз дещо покажу. Що це? Це саме те, що шукали в мене в квартирі. Приблизно 2 тижні тому мені зателефонували з Інтерполу. Це мої старі друзі. І повідомили, що в Стамбулі на смітнику були знайдені 2 трупи із вилученими органами. Це молоді дівчата, років по 20. Між Україною і Туреччиною існує нелегальний канал торгівлі людьми. Молоді дівчата офіційно їдуть в Туреччину працювати в стриптиз-клубах. Але як тільки вони перетинають кордон, одразу потрапляють до чорних трансплантологів. Ти ж розумієш, що за усім цим стоять шалені гроші і впливові люди. Інтерпол розпочав офіційне розслідування, але хтось там, на самих верхах, гальмує цю справу. Тому мені й довелось розпочати неофіційне розслідування. Багато зібрав інформацію? Багато. Ось дивись. Посередники дають оголошення в газету. Запрошуємо молодих, активних дівчат на роботу працівницями до Туреччини. І пропонують чималу зарплату – $1000 на місяць. Ого! Нам би платили такі гроші за наші танці. Слухай далі. У мене є інформатор, який сьогодні вранці мав мені повідомити прізвища тих, хто стоїть за цими посередниками. Але я не встиг. Мабуть, ти підібрався занадто близько. Слухай, Женя, про нашу розмову ніхто не має знати. А Іра? Я ж тобі кажу, ніхто. Наступного дня оперативник сам призначає зустріч інформатору. Ну, розказуй, що за інформацію маєш? Ти що, заснув? От дідько. Складалося враження, що хтось уперто замітає сліди. Або навпаки, йде на крок попереду нас. Смерть інформатора обірвала єдину ниточку, яка б допомогла нам вийти на того, хто був причетний як до торгівлі людьми, так і, можливо, до вбивства прокурора. Та все ж полковник Почепцов залишався підозрюваним №1 у цій справі. Усі докази свідчили проти нього. Прокинувшись у власній квартирі, слідчий Почепцов виявляє труп прокурора міста. Хто вбив жінку, міліціянт не бачив, проте розуміє, що всі докази будуть не на його користь. Правоохоронець тікає з місця злочину і ховається на конспіративній квартирі. Там його знаходить оперативник Лановий і вирішує затримати. Однак досвідчений слідчий знешкоджує колегу і просить про допомогу. Почепцов таємно почав слідство у справі про міжнародну торгівлю людськими органами. Тому хтось вирішив його підставити. Крім того, невідомий почав знищувати всіх, хто міг вивести на нього. Добре, що ви зателефонували. Я б сама навіть не наважилася звернутися до вас. Жанна Шлейченко, 25 років, помічник прокурора. Це стосується вбивства Лапіної? Так. Їй погрожували, я сама чула. Давно це було? Ні, кілька днів тому. Ти маєш усе зробити так, як ми домовлялись. І не думай нам усе поламати. Ти відчупися. Я зараз покличу допомогу, і тебе за погрозу прокурору відправлять за грати. Не лякай, лялечко, а то сильно пошкодуєш, що на світ народилась. Зрозуміла? Що трапилось, Марина Васильівна? Тобі краще цього не знати. І забудь про все, що ти бачила. Усім добре відомо, що найкращі друзі дівчат – діаманти. І чим більше їх у скринці жінки,
тим краще. Однак у 93-му розмаїттям виробів ювелірна промисловість похизуватися не могла. Після краху Союзу монополію на ринку прикрас усе ще тримав Київський ювелірний завод. Головним здобутком заводу були прикраси з натуральними каменями. Хоча дизайн колекції не змінювався роками, однак прикраси з задоволенням купували навіть іноземці. Саме сережки з вишуканими діамантами допомогли слідчим піднятися на новий щабель у розслідуванні. Обличчя його я не бачила, але в нього була така велика родимка на шиї, і він був такий кремезний. Якби ж то Лапіна комусь розповіла про це, то, мабуть, ще лишилася б живою. Кому, наприклад? Міліції? В неї був впливовий залицяльник. Він би цього не дозволив. Коханець? Так. Він їй такі дарунки робив. Він їздив на чорному джипі з тоновим склом, а на колесі був такий лев позаду. Описати його зможете? Ні. Я його ніколи не бачила, але коли він приїздив, то Марина Васильівна кидала усі справи і одразу ж бігла до нього. А номер машини пам'ятаєте? Ні. Але я можу показати вам сережки, які він їй подарував. Я сьогодні забрала надруковані фото із ательє. Шкода, що Марина Васильівна їх більше не побачить. От, дивіться, це ми на 8 березня фотографувалися. Сережки дорогущі, з діамантами. Київський ювелірний завод. Яка ж вона тут гарна. А я можу взяти це фото на деякий час? Так, звичайно. Олексій Миколаївич, викликали? Ілля Руднєв, 49 років, підполковник міліції. Що там у нас по справі з Почепцовим? Тут є дещо цікаве. Ми з'ясували, що Почепцов і Лапіна були коханцями. Давно? Ще в роки навчання в Академії МВС. У них був роман, який нічим не закінчився. Лапіна вийшла заміж за іншого. Потім розлучилася. Вони якось підтримували стосунки? Останнім часом кілька разів бачилися з Почепцовим. Можливо, в них був знову роман. Так можливо, чи був? Що точно із ЗСУ? Так з'ясуй! Чого чекаєш? Ще є щось? За будинком Почепцова постійно ведеться цілодобове стеження. Якщо він туди сунеться, ми, люди, зразу його затримують. Мені б твоя впевненість, підполковнику. Почепцов досвідчений слідчий. І голими руками його не взяти. Ну що нам тепер робити? Де шукати Почепцова? Це справа Руднєва, а не наша. Та як ти можеш? Він же нам не чужий. Ми стільки років разом працювали. Чернявська, давай от зараз без істерик. Накази керівництва не обговорюються, а виконуються. І тобі це добре відомо. Так, відомо. Але я не хочу сидіти, склавши руки, так як ти. Женя, я тебе щось не впізнаю. Хіба Почепцов для тебе мало зробив? Хіба не він закрив тебе з собою в 89-му, коли ми брали банду Біса? Хіба не він допоміг тобі з гуртожитком, а тобі на нього начхати? Чернявська, заспокойся, я тобі сказав. Добрий день. У мене зникла донька, Наталочка Білогорська, 19 років. І мене направили до вас написати заяву про зникнення. Сідайте. Давно зникла? Уже більше місяця, як поїхала у Туреччину. Вона танцівниця, все життя займалась танцями. І їй запропонували хорошу роботу, вона поїхала. Сказала: мамочка, не переживай, все буде добре, і я повідомлю, як влаштуюсь. Я чекала, що вона позвонить або напише. Я боюсь, що з неї лихо трапилось. Фото є, доньки? Да, є. Ось, будь ласка. Thank you.
відправив до Туреччини? Я не знаю. Я зовсім не знаю. Наталочка ображалась, коли я якісь зайві питання задавала. Залишайте заяву, ми спробуємо вам допомогти. Дякую. Дякую. І де переховується Почепцов? А я звідки знаю? Це твоя справа, ось і шукай. Чуєш? Я все одно посажу цю свалу до заради. Бо там його місце. Слухай собі. Женю, припини. Не варто нерви псувати. Вранці я купив газету. А в ній ось оголошення. Шукають дівчат для роботи в Туреччині. Заробітна плата – $1000. Ір, давай зателефонуємо на цю фірму. Нам все одно потрібно шукати зниклу білогорську. Детективи йдуть на хитрість. Слідча домовляється про зустріч з директором агенції, пославшись на те, що шукає високооплачувану роботу танцівниці за кордоном. Єдиною умовою, що здивувало детективів, стає медична довідка міжнародного зразка про стан здоров'я, без якої виїзд до закордонних стрип-клубів неможливий. Вже за кілька днів Чернявська та Лановий приходять до офісу фірми. Доброго дня. Доброго дня. Я хочу танцювати в Туреччині. Це я вам телефонувала. А я міг би працювати барменом. Візьміть нас. Ну, вам ми щось підберемо, а ви... А що вас так дивує? Я кілька років працювала стриптизеркою. Можу продемонструвати. Ні-ні-ні. Це, будь ласка, шефом. Мене ваша майстерність аж ніяк не цікавить. Шеф вам усе розкаже. Тільки зачекайте кілька хвилин. Намагалися зробити все, щоб інформація про вбивство директора фірми «Нове життя» не потрапила до ЗМІ. Але журналісти якимось чином довідались про вбивство і вже наступного дня звинувачували працівників міліції у небоєздатності та смакували деталі вбивства. Нам абсолютно не потрібен був широкий резонанс, адже будь-яка інформація могла допомогти злочинцю, який і без того дуже вправно замітав сліди. Шеф відправив мене обідати. А коли я повернулася, мені одразу мама зателефонувала. І ми з нею проговорили десь півгодини. Орієнтовно можу сказати, що стріляли із Макарова. Відбитків більше, ніж достатньо. Ну, все детально пишу вже у висновку. Бригаду із моргу вже теж викликав. Добре. Дякую. Удачі. Хтось виніс усі документи фірми з офісу. Вам знайомі ці дівчата? О, Господи, що з ними сталося? Ви їх упізнаєте? Так, це ми їх відправляли до Туреччини. А з ким останнім часом зустрічався ваш директор? Можливо, хтось йому погрожував або шантажував? Кілька днів тому до шефа приїздив якийсь чоловік. Хто саме, я не бачила. Але чула, як вони сильно сперечалися. І приїхав цей чоловік на чорному джипі з Лева на запасі. Слава. Джипом в Україні у наш час нікого не здивуєш. А в 90-ті джип для свого власника був ознакою приналежності до особливої касти – бандитів, можновладців і так званих бізнесменів. Пересічні громадяни дозволити собі таку розкіш не могли. Власники джипів теж намагалися якось вирізнятися. У 90-ті роки до України з Заходу приходить аерографія – оригінальна техніка художнього мистецтва. Однак не кожен власник позашляховика наважувався назавжди відобразити екзотику на капоті автомобіля.
Багато хто просто тюнингував запаску свого улюбленця дивовижним зображенням. Саме такий своєрідний тюнинг допоміг правоохоронцям вийти на слід жорстокого убивці. У залицяльні Калапіної теж джип з левом на запасці. Ну, принаймні, так стверджувала її помічниця. Ти вважаєш, що це один і той самий джип? Не знаю, це зараз модно. Женя, звідки в тебе фото загиблих туреччині дівчат? Розповім. Але спочатку треба де з ким зустрітися. Проходь. Ну і навіщо ти мене сюди привів? Зараз про все дізнаєшся. Агов! Це ми! Де ти? Виходь! На цій квартирі переховувався Санич. Ну, скоріш за усе, його викрили. Звідки такий висновок? Подробиці пізніше. Нам потрібен криміналіст, щоб взяв відбитки пальців. Лозенко підійде? Так, підійде. Але про візит на цю квартиру хай нікому не каже. Ми уявлення не мали, куди зник Почепцов і де його шукати. Спочатку припустили, що, можливо, полковник знову втік. Але ж документи, які Почепцов беріг як зіницю ока, залишались у схованці, тоді як у квартирі знову був розградіяж. Скоріш за все, Почепцова викрали ті, які так і не знайшли документи. І тепер йому загрожувала смертельна небезпека. Але де ж шукати викрадачів? Слідчі в обхід свого керівництва наважуються на справжнісіньку аферу. Домовившись по своїх каналах про оренду приміщення, вони влаштовують імпровізований офіс фірми, яка начебто пропонує роботу танцівницям. А в газету дають оголошення про набір дівчат до Туреччини. Уже за кілька днів зусилля детективів увінчалися успіхом. Ну і хто тут у нас директор? Я директор. А ви хочете на роботу до Туреччини? Слухай сюди, убогий. Не раджу на чужому полі пастися. Щоб завтра вас тут і близько не було. Бо зарию. Зрозумів? Відеокамера, яку ми встановили біля входу, зафіксувала, що чоловік, який нам погрожував, приїхав на чорному джипі з левом. За номером ми встановили, що автомобіль належить кандидату в народні депутати Сьоміну, а приїздив до офісу його помічник Павлишин. Ми негайно взяли кандидата в розробку. Зробили так, щоб в його передвиборчому штабі не працювали телефони. І, скориставшись цим, ми встановили прослушки по всьому офісі. Дуже скоро ми зафіксували законспірований дзвінок із Туреччини на пряму лінію кандидата в депутати. Куратори вимагали направити нову посилку у призначений строк. Слідчого Почепцова, підозрюваного у вбивстві прокурора, розшукує вся міліція Києва. А його колеги усунені від справи. Вони не вірять у винуватість керівника, тож таємно проводять власне розслідування. Підозрюють, що до вбивств причетні ті, хто відправляв українок на роботу до Туреччини. Двох із них там знайшли мертвими з вилученими органами. Детективи приходять до фірми, що організувала бізнес, але вбивця випередив їх і застрелив директора. Більше того, невідомий викрав із конспіративної квартири самого Почепцова. Удалося з'ясувати деякі факти, що вказували на причетність до цих злочинів кандидата в депутати. Помічника політика Ігоря Павлишина правоохоронці затримали прямо в аеропорту. Саме тоді, коли він мав відправити до Туреччини нову жертву. Помічниця Лапіної його впізнала, і слідчі висунули Павлишину обвинувачення у вбивстві прокурора. Я нікого не вбивав. Вимагаю адвоката. Де ти взяла сережки? Мені їх Ігор дав, як аванс, коли я погодилась працювати у турецькому нічному клубі. Та заткнись ти, дурепо! Ці сережки носила Лапіна.
і зірвали їх з неї, коли застрелили. Дивись уважно. Така доля чекала на тебе у Туреччині. Ти мала стати наступним донором. Лозенко просив передати. Дякую. Сташенко, виведи, будь ласка. Засвітились твої пальчики на квартирі, з якої зник наш колега полковник Почепцов. Де ви його тримаєте? Я не розумію, про що. Слухай мене уважно. За вбивство прокурора міста і за викрадення полковника міліції тобі світить вишак. Це по-перше. А по-друге, якщо з голови Санича впаде хоч одна волосина, я тебе задушу власними руками. Де Санич? Женю, зупинись. Я даю тобі останній шанс врятувати свою шкіру. Де Почепцов? Він у закинутій лікарні, що за містом. Але вам варто поквапитися. Почепцов, якщо ти не віддаси документи, тобі кришка. Які документи? І взагалі ти хоч розумієш, що тобі буде за вбивство прокурора і викрадення полковника міліції? Та я тебе тут прикінчу. Ніхто тебе не знайде. Працюємо максимально обережно. Документи! Ну! Да пішов ти. Що? Ти що ж? Сам напросився. Все. Обережніше. Цей послуг для тебе фатальний. Машиною. Санич, Санич, не вмирай. Я тебе благаю. Санич, викличи швидку хто-небудь. Ір, да не кричи так. Це лише подряпина. Сподіваюсь, що ти не брешеш. Це лише подряпина. Гарна сорочка. Які люди. А ми вже з ніг збилися, палюючи на тебе. Невже сам вирішив зізнатися? Пішов ти. Справа про вбивство прокурора тепер наша. Не заважаю. Не працюй. І коли ви все встигаєте? За що ти вбив Лапіну і мене підставив? І взагалі, яким чином тобі вдалося вийти на мене? О, світ не без добрих людей. Навіщо ти відправив на той світ директора агенції і нашого інформатора? Стоп, панове менти. Вам не здається, що ви занадто багато жмурів на мене вішаєте? Між іншим, я нікого не вбивав. Слухай сюди.
замаху на життя полковника міліції та міжнародної торгівлі людськими органами буде цілком достатньо, аби суд дав тобі вищу міру покарання. Ну, про органи ви нічого не доведете. Помиляєшся. У нас є записи ваших перемовин з міжнародними замовниками. І будь-який експерт доведе, що вони справжні. Ну, ви ж розумні люди. Розумні люди, розумієте, що для суду це не докази. А це докази? Наші колеги з Інтерполу затримали твоїх поплічників. Сьомін, в тебе дуже великі проблеми. Давай розповідай, не випробовуй долю. А якщо я все розповім, мені... Суд візьме до уваги твою співпрацю зі слідством. Добре. Я колись відпочивав в Хутереччині і там познайомився з людьми, які запропонували мені налагодити офіційний легальний бізнес, щоб наші дівчата, танцюристки, їхали легально працювати в Туреччину. І тебе не цікавила подальша доля цих дівчат? Та навіщо? Танцюйте, хай танцюють собі. Але візьміть до уваги. Я потім досить випадково знав, що дві дівчини стали жертвами чорних транспортерів. Наша фірма стала на гачку у Інтерпола, але я все залагодив. І тут твої карти я сплутав. І ти вийшов на Лапіну, це так? Ну так, так. Розумієте, я ж узнав, що це Лапіна. Мала стосунки з паном полковником, ну і я використав це. Що ти їй пообіцяв? Любов до скону? Пару сережок з діамантами, потім підвищення по службі, кілька романтичних вечорів, але ж я не знав. Я не думав, що вона у самий непідходящий момент зіскочить. Де він їх заховав? А тобі не здається, що ти дуже дешево хочеш від мене відкупитися? А оці сережки і все? Не зрозумів. Що? Слухай сюди. За те, що твій прихвостень залякував мене, я хочу 30 тисяч доларів. Чого? Слухай, дорогенька, а чи не лустиш ти, а? А, ти хочеш все залагодити моїми руками? Заткнись ти, заткнись! А то що, політик застрелить прокурора? Да кішка в тебе тонка. Заткни! Ой. Пістолет і сережки – все зрозуміло. Як ти знайшов Санича на службовій квартирі? Ви ж знаєте, що я коли побачив, що пан полковник приходить до тями, я зрозумів, що коли він побачить тіло Лапіної, і тоді він захоче приховати документи. Тому я чекав, я слідкував за цим. Ну, далі ви все знаєте. Хто вбив директора фірми і нашого інформатора? Павлішин. Ви обов'язково у Павлішина запитайте. Допросіть його обов'язково. Він такий гад. Спитаємо. Тільки от остаточну крапку у всій цій справі поставить слідство та суд. Підозри з полковника Почепцова було знято, а знайдені тіла дівчат переправили для поховання на батьківщину. Після тривалого слідства був суд. Помічник політика Ігор Павлишин дістав найвищу міру покарання за подвійне вбивство директора фірми «Нове життя» та міліційного інформатора. Кандидат у народні депутати Валерій Сьомін завдяки вправним діям своїх адвокатів дістав усього 20 років позбавлення волі за вбивство прокурора, участь у міжнародній організації торгівлі людьми та замах на життя полковника міліції. Його причетність до вбивства директора фірми та міліційного інформатора так і не була доведена. Уже за 5 років Сьоміна амністували, і він виїхав за кордон.
Завдяки діям детективів та Інтерполу усе ж таки удалося перекрити канал торгівлі людьми між Туреччиною та Україною. Восьмох українок вдалося врятувати та переправити на батьківщину, а чорних трансплантологів затримати. Це була історія одного злочину. І я, Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання не буває.